ОБСЄ зафіксувало остаточне розведення сил у Золотому на Луганщині. На ділянці номер 2 армійці завершили розмінування та демонтували фортифікаційні споруди. За словами заступника голови місії ОБСЄ в Україні Марка Етерінгтона, українська сторона виконала всі зобов'язання мінських домовленостей у частині, що стосується розведення сил і засобів. Спостерігачі запевнили, розведення було дзеркальним, тобто відвели війська і незаконні збройні формування. Інші питання щодо розведення сил вирішуватимуть на нормандській зустрічі 9 грудня, зазначили в ОБСЄ.